Судову реформу може зупинити виключно сама судова система, що вона і намагається зробити. Верховний суд, як ви знаєте, звернувся до Конституційного з проханням визнати неконституційними право парламенту на ліквідацію вищих спеціалізованих судів, а також на конкурси до Верховного суду. Самого подання ще, звичайно, ніхто не бачив, але з того, що заявила прес-служба Верховного суду, ну, я думаю, що кожен юрист може зрозуміти, наскільки це юридичний нонсенс, особливо, якщо це виходить від найвищого суду нашої країни. Конституцією чітко визначено, що наявність вищих спеціалізованих судів визначається законом. Тому лише законом можна встановити, є ці суди чи немає, це норма Конституції. Закони приймати в нашій країні може лише парламент. Коли вони розказують, що це право президента ліквідовувати суди, вони просто закривають очі і ігнорують пряму норму Конституції. Впевнений, що судді Верховного суду, вони дуже кваліфіковані в плані розуміння того, що вони роблять. І роблять це свідомо, розуміючи свої помилки, розуміючи свою неправоту, з єдиним бажанням залишити себе на своїх посадах.